Друзі, всім привіт, з вами Олександр. Коротше, вирішив я знімати... вирішив я знімати блоги. Буде пов'язано зі всім, що я роблю. Я собі на кожен тиждень буду ставити якусь певну мету, певні завдання, їх мені треба буде робити, тому що, ну, треба щось зробити трохи, бо я засидівся, завідпочивався і ну його нафіг, да? Треба щось показувати і тому подібне. Коротше, Prius, на Priusі їду, він вже на тому тижні має йти. Відповідно, люди мають вже на ньому їздити. По умовах там буде доба через добу. Нічого нікого не хвилює. Заробіток від 1000 гривень в день водію за добу буде чистими йти. Відповідно, ну, я вважаю, що це хороші умови, і людина не буде сильно мучитися. Відповідно, добу собі працювала, добу відпочиває ціло. І плюс буде якийсь вільний час для якогось свого приватного життя. Тому я вважаю, що це є добрі умови. Зараз в планах купити ще один Prius. Стоїть в мене одна Фабія, мені її треба доробити. Там вона була в ДТП, там поміняв крило. Треба бампер зараз, чекаю спайки. Все вам покажу, і машина піде швидше всього на продаж. Вона вже своє від'їздила. Що ще? Одну машину треба дати під виплату, з людиною домовитись. Треба купити собі ноутбук. Поїду сьогодні, куплю. Чому? Тому що одне з своїх завдань, які я поставив на той тиждень, то є 10 проданих запчастин. Небагато, по запчастинах я дійсно дуже сильно розслабився. І, коротше, давай, їдь вже. Розслабився, і через то, ну, важко, важко зараз набрати ті обороти, що було, через то, що обороти... Обороти були, в принципі, нормальні. Я нормально собі з того мав, і бачиш, що тут є гроші, то є перспективна штука, тому тим я буду займатися. А для чого мені ноутбук? Для того, щоб коли я таксую, тому що я ще поставив собі в тиждень натаксувати 7 тисяч гривень. Ви скажете, зараз дуже мало, ну, але з моїм графіком, що в мене ще є купа всяких завдань, ну і плюс то буде доба через добу, напевно, якось отак. Я вважаю, що це є нормальні речі. Коротше, так що вриваємося в той тиждень. Блог не буде цілий тиждень, я щось назніму якусь інформацію і зразу закидаю на YouTube. Коротше, так, що то за фігня? Якийсь коврик свій постелив біля тої сонати, щось дивляться. Дві екіпажі поліції. Наркотики йдуть в бой, коротше, пацани. Ой, добре, все, вриваємося в той блог. Всім дякую, давайте, погнали. Так, що в нас виходить далі? Купив на Prius чохли. Я ненавижу чехли, ну, але сідушки, в принципі, тут світлі, тому треба їх поставити. І буде гарно, зараз їду машину всю попилососю, помию. І натягну чехли, ну і, в принципі, далі дивіться. Коротше, я машину трохи спилососив. Ой, зараз чекаю. Так, я машину спилососив і... Що, і... Поставив ті чехли, коротше, воно мені взагалі не подобається, я їх зняв нафіг. Краще буду робити... Раз в рік хімчистку. Ну його нафіг, пацани. Коротше, їдемо далі. Жара шалена, не знаю, дофіга градусів. Ну, їдемо далі. Все, друзі, вже 7:16, ще там трошки поїздив по справах. Купив я собі MacBook. Новий, самий простий, без всяких тих додаткових. Ну, правда, на M1. Що він нормально тягнув. Що ще? І запчастини одна продалася. І про запчастини вийде скоро окремне відео, де я вам трошки розкажу, що до чого і чому так все сталося. Ну, це буде окреме відео, так що якось отак. Їдемо зараз, маємо з'їхати за продуктами, за водою, ну, то пізніше трошки.
І може я ввечері виїду зробити якісь пару поїздок. Чому? Тому що є зараз акція 110 поїздок, гарантований дохід 11700. Ой, блядь, тут така пробка, що ну його нахер. Бам-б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 ам. Хоч бери і розвертайся. Коротше, включусь пізніше. Коротше, пацантре, я вже, як бачите, за макбуком монтую відео. Прикольно, незвично, насправді на комп'ютері своєму старому я би змонтував вже би 10 разів, якби все в мене відкривалося, але деякі відео, які я знімаю на айфон, чомусь мій комп'ютер не підтримує. Ну, він підтримує, а не підтримує сам Sony Vegas, на якому я монтую. MacBook треба, тому що я десь поїду, десь туди-сюди, і маленький, гарний ноутбук з собою по-любе треба взяти, де будуть якісь Excel файли і тому подібне. Тому монтуємо вже насправді вечір, 22:31, так що цей день вже будемо закінчувати, і завтра вірваємося в наступний. Друзі, всім привіт, з вами Олександр. Нове відео, сьогодні таксі день, сьогодні ми потаксуємо, 10 ранку, я встав, правда, в 6-й. Але ще маю трохи справи, десь до 12-ї орієнтовно, і в 12-й можемо виїжджати. Я планую сьогодні зробити 35-40 поїздок. Чому? Тому що є акція, і треба якось до кінця тижня зробити 110 поїздок. Тоді в тебе буде гарантований дохід 11700. Можливо, він буде і більший, і менший. Коротше, все, не будемо згадувати наперед. У мене гречка з канапками. Оту намазку я дуже сильно люблю. Якщо хтось мене побачить, купіть і подаруйте мені. Я з радістю прийму такий подарок. Дивлюсь академіка. Коротше, все, я доїдаю, виїжджаю скоренько по справах і вже включусь, коли зроблю пару замовлень. Коротше, вже друга година дня, я ще не виїхав працювати, тому що мав ще такі свої справи, мав там людину забрати туди-сюди, і ще й запчастини зараз пішли. Попереднє відео, або то, що воно сюди входить, я не знаю, якщо чесно, треба подивитися. Я маю продати 10 одиниць запчастин, і, до речі, сервант авто, бюджет зменшився набагато, 5 тисяч гривень, я туди знов закину, ну, тому що я багато що потратив, ну, такий є, я трошки тупанув, більше такої фігні я робити ніколи не буду. Їдемо зараз, маємо людині подивитися помпу, ГРМ, антифриз, якось отак. І тоді вже щось будемо думати і, напевно, виїжджати. Дощик падає 2 години, ще, в принципі, не так пізно, так що ще все попереду. Так, я нарешті виїхав. Як бачите, я везу не пасажира, а якась штуку. Людина не знала, що є така штука, як delivery, і я пояснив, сказав, що треба буде доплатити. Людина питає, чому, яка різниця, взяти мене чи не мене. Ну, людина отак не сидить, принаймні, як ота дерево, да? Сійте завжди за свої права, тобто, ну, не дурак придумав delivery, якщо воно є, то воно мусить бути. І якщо ви везете не людину, а якийсь пакет, неважно, чи то є навіть кульочок невеличкий, треба брати з людини додатково 20 гривень, якщо він не замовляє delivery. Ну, або якщо він замовив delivery, просто везти, вам ціна поїздки є дорожчою. Коротше, з тими матеріалами я заїхав, ну, там та палка велика, в принципі, і все. Заїхав в дебрі, в той ЖК новий, якийсь тут ще дороги нема, нічого та нема. 105 поїздка, там ще компенсація 16 гривень. По логіці 100, ну, 105, типу, маю дати, дає мені 110, типу, я кажу, ми домовлялись, 30-ка зверху. Так, чекайте, я не туди їду з того всього. Да, то тип з таким лицем, бляха, типу, давав тих ще 30 гривень, що просто, типу. Ну, в таку дорогу, от чесно, от я їхав по такій дорозі, що якби я замовляв сюди таксі, делівері, що мені якась людина щось має привезти, я би з радістю дав 50 гривень зверху, з радістю. Опа, хтось дзвонить. Добре. Так, їдемо на друге замовлення. Victoria Gardens, комфорт, Вікторія. Так що їдемо забирати наступного пасажира. До речі,
От зараз я покажу вам салон Пріуса і покажіть мені, будь ласка, де встановлювати телефон. Отак воно, в принципі, виглядає, я собі ставлю отут, але, ну, коротше, прикол в тому, що він отак болтається, якісь, коли повороти і так далі. Отут, ну, реально, не знаю, типа, якщо отут тупо нема куди що приклеїти і не хочеться екран затуляти, і на вікно я не клею, мене то бісить. Хіба якось, ну, не знаю, коротше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде приємно, якщо ви мені щось підкажете. 88 поїздка, ну там по промоакції вона їхала. Ну там 100 воно виходить, та поїздка, там її трошки компенсували. Але факт в тому, що вона 88 готівки мені мала дати. І в результаті сотка без здачі, тобто ще плюс. Так, хороший такий добавок. Я зараз їду на заправку, бо хочу в туалет. Друга поїздка, я вже хочу в туалет. В общем, як завжди, місто горить. Дощик почався, ну, 4:37. Я думаю, що сьогодні десь до 2-3 ночі доїжджу і покажу якийсь вам результат. Так що поїхала на заправку і вже включусь, напевно, після 3 поїздок. Все. Коротше, як завжди, я так хотів в туалет, був на сонячній вулиці в Сокільниках. Я сам Сокільник, тому я трошки шарю. Коротше, шанс виїжджати міг там через ВОК і на Стрийську, на Ашани вже тоді на розворот, на ВОКу сходити в туалет. Але, коротше, думаю, ну що там ловити, типу, я не дуже люблю ту сторону, я краще їду в сторону Вікторії, думаю, поїду на ту сторону Сокільник, по Сокільника, потім до гори на Кульпарківську, ну і на Сукарі схожу в туалет. І, коротше, в результаті... Ба-бам! Я думав, що ще нема 4:42, а вже є пробка. Так що їдемо, до речі, да, я засік, скільки я проїжджаю кілометражу. Ну, але в мене є холостий кілометраж. Тобто я ніколи не робив так, що десь там завіз пасажира і стою на тому самому місці, чекаю, я рухаюсь, от зараз хочу в туалет. Я не біг десь там в кущики, а заїду собі нормально, як біла людина. На заправку і думаю, що буде все нормально і ми заробимо гарну касу. Зараз по касі в нас... Чаюх я не рахую, я, ну, коротше, не рахую нічого там сильно сьогодні. Получається 200... Так, компенсаційна знижка на готівку. 170 гривень плюс чайові в нас получилося 30, то виходить 200 і там 212 гривень. За дві поїздки, от така середня вартість тепер за поїздку, так що погнали далі. Коротше, мені везе в Сукару, капнула поїздка, ну, з тих от трав. Знову виходить, типу, тіп з кульками, я не їду, от є кульки, я кажу, ну, треба делівері, типу, замовляти. Ой, блядь, я не тою стороною їхав, йой-йой-йой-йой. Ну, ладно, їдемо там, розвернемося. Коротше, я кажу, ну, погано. І кажу, давай 20 гривень зверху, і я поїду. Типу, сказав, добре, що дасть 20 гривень зверху, типу, і все. Тому ще раз, от як бачите, три поїздки, які я от зараз третю роблю, дві з яких, це було, по суті, делівері, яке не замовляють, а замовляють от таку фігню. Так що, знайте свої права і беріть за то гроші. Я так на початку буду багато знімати, потім вже трошки менше. Чим Prius прикольний, от зараз є проб, як ви бачите, і всі включають першу передачу, там і рухаються, на автоматах теж дають газу або відпускають тормоз, щоб їхати. А ми їдемо на електриці. Машина бере найбільше палива в момент, коли ти рухаєшся з місця, стартуєш, тобто. Це є найбільша нагрузка, в принципі, і тоді вона бере найбільше палива. Тому ота машина є настільки економна і вигідна для таксі. До речі, якщо хтось хоче таку машину, то, ну, можу помогти її знайти в Америці. Я вже трошки шарю. Так що, якщо когось дійсно цікавить, то, як завжди, там всі номера в мене знизу. Сервант Авто, Гібрид Парк, Простий Парк, все є знизу. Так що, дзвоніть, пишіть, щось з вами та й придумаю. От сьогодні показую різні ситуації в таксі, які бувають, я так бачу, да? Приїхав з тою доставкою, нема нікого на точці, точка причому стоїть от в будинку, як бачите, там стоїть брама. Проїхати я не можу через те, що стоїть брама, в мене ключиків нема.
Коротше, а додзвонитись до клієнта я не можу. Буду сидіти чекати, поки до мене хтось або прийде, або подзвонить. Ну що зробити? Коротше, чекати довго я не хочу, бо є робота. Що я роблю? Завершую поїздку. Закінчити поїздку. Гривні, підтвердити, все підтвердити. Тепер офлайн режим. Офлайн режим поїздки. Деньк. Зв'язатись з пасажиром, подзвонити чи звичайним способом. От так воно все, в принципі, робиться. Все, коротше, стоїмо, чекаємо, а що робити? Не знаю, скільки буде чекати, тобто, чи включатись, чи не включатись, як офіцієнти, в принципі. Давайте так от, включаюсь. Bolt Comfort, в мене є поїздки, delivery, і все. Деньк. Єп. І буду чекати наступне замовлення, хай люди йдуть. Сказали, що мені доплатять. Ну, подивимося, скільки він мені доплатить. То було яка? 122 гривні поїздка. 8,1 кілометр. Ну, подивимося. Дві хвилини є нова поїздка, 900 метрів від мене. О, зелена. Керченська вулиця. Окей, але там той пасажир ще не забрав. Ну, вибачаю, людина, яка мене замовила. 1,3 коефіцієнт. Чекаємо далі. Зробив ще одну поїздку. Вже місто стоїть, ще плюс купа аварій десь там на Стуса. І пішло-поїхало. За попередню поїздку, що типу мало бути delivery на delivery, докинув мені мужчина 37 гривень. Ну, сказав, зробив, молодець. Я вважаю, що то є правильно. І за те, що я щось доставив, треба доплатити. Надію, що більше сьогодні таких курйозів не буде. Хоча би було добре, якби мені всі так доплачували, в принципі. Тому їдемо далі, щось будемо дивитись, будемо ще виловлювати. Я вже знаю, що ви будете писати в коментарях, а що то за робота, виїхав. Ну, я вам скажу одне, що я їду на хату, щось похаваю трошки. Чому? Тому що вся ніч впереді. Я особо не поїв, ну бо не поїв, бо так вийшло в мене сьогодні. А їсти треба і що? І перечекаю трохи ті пробки, бо ужас, просто ужас. Я не жаліюсь, я би їздив, якби я не хотів їсти. І кожен водій, як на парковій машині, так і на своїй машині, має право піти поїсти. Нормальні речі. Тому їдемо додому. Я якраз от, мені кілометр до хати похавати скоренько та і все. Все, я вернувся. Їдемо далі працювати. Насправді, щось не дуже себе добре почуваю, болить башка. Ото ж все, тиск якийсь. Думаю, що нічого страшного, що воно зараз перейде. Я випив таблетку, в принципі. Тому має бути все добре. Їдемо далі. Я готовий навіть їздити без коефіцієнтів. Зараз вже почалось такі штуки, що ну, тарифи підняли. І, в принципі, то, що ти їздиш без коефіцієнта, дорівнює то, що ти колись там їздив з коефіцієнтом 1,3. І тому воно плюс-мінус нормально і прикольно. Так що, їдемо далі. Коротше, тільки що підвозив арабів. Кажуть, а скільки на Київ, може я трошки англійську знаю, кажуть, скільки на Київ буде коштувати? Кажу, $600, типу, $600. Він такий, кажуть, вони, а Буковель питається, скільки. Я кажу, Буковель, ну Буковель за 400 поїду. Вони такі, ми типу, їздили в Буковель за 2600 гривень, щось таке. Типу, я думаю, бля, ну, якого хера таких людей, які мають гроші, возити за 2700 чи 2600 в Буковель? Якщо можна типу, більше з них взяти і так далі. Ну, пішли собі на поїзд купляти квітки, ну, бо задорого їм. А я за в Київ, вони мені пропонували в Київ, щоб я поїхав за 4,5 тисячі гривень. Я шарю, що типа, по розходу з моїм траса, то в районі 4,5 літри, я страчу
ну, херню, грубо кажучи, по гривні за кілометр десь орієнтовно, ну, трошки менше, ну, там ще їжа і так далі. Страчу 1200 і, по суті, собі туди-назад я встигну за добу зганяти, зароблю 3200, чистими 3200, десь так от орієнтовно з їжею, ну, трошку нехай, да. В принципі, у Львові я тут того не зароблю, за... ні, ну, хоча за добу зароблю, да, але траса є траса, але я приїду 1400-1200 кілометрів, типа, ну, і ціни... Типу, за 4500, ні в какую. За, ну, за скільки? За 1007-8. 8 тисяч можна би було ще щось думати, коротше, ну, але не так. Не так все легко, як здається. Я не знаю, мені, походу, знову так щастить, знову поїздка попалась, знову чуєві. Комфорт по карточці і двадцятка є лишена. Це прикольно, я таке, як мінімум, дуже і дуже сильно люблю. Так, все, виїжджаємо з Сихова і будемо їхати далі. Коротше, друзі, фінали, на сьогодні в мене вже фініш, я відпрацював дуже мало, відпрацював 5,5 годин. По касі в мене вийшло 1445 гривень бруду. Ну, відніміть 23%, побачите чистяк. Було трохи чайових, ну, коротше, роботи я довольний, але пізно виїхав і потім ще додому їздив. Ну, ви, в принципі, по відео все бачили, так що кінець сьогоднішньому відео. Їдемо з патуньки. Пріус вже йде, просто сідають водії на нього, а на чому буду їздити? Ну, типу, я думаю взяти ще один Prius і, коротше. Бо у мене от моя Маздуха стоїть насправді і стоїть вже дуже довго. Я на ній їжджу час від часу, але на Priusі більше їжджу, цікавіше, і розхід трошки менший, і автомат. Ну, плюсів насправді багато. Коротше, завтра ще день, завтра ще поїжджу, а... Завтра ще поїжджу, а от в четвер вже має бути водій один. О, коротше, отака каса. Так що все буде супер, пацани. До зустрічі, підписуйтесь, ставте лайки.